Високосний рік, давай, іди від нас ти з Богом. Ми тобі усі прощай, скажем на дорогу. У турбину забирай віруси і карантини. І ніколи не вертай ти до України. Ой, тато, ой, тато, Миколая любить, Миколаю служить. Бам, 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 бам. Oh,
Мріється і самим небом благословляється. Та пройде ще трішки час, і бик порадує всіх нас. А як поряд буде корова, вся рідня буде здорова. Ми прогнози робимо точні, ріки побіжать молочні. А як візьмемо бика за роги, мить поставить він на ноги. А ще візьмемо бика за хвіст, весь добробут піде в ріст. Пандемії щоб не стало, щоб був у нас хліб і було сало, в гості щоб могли ходити і спокійно пиво пити. Різдва великі, телефоні, ще у світі, безла хитарі, за різдвами і влай, прошу та світла, пробули всі на світі, це вже світла, цілий день, цей зелень, новий кисменя, я листовий, старий та сповеча, цей цілий день, цей зелень, дійний та світі, Новий рік прийшов до нас.
громадо, вітаємо вас із Новим Роком, Радо! І як кажуть нас на Україні, маймося, тримаймося, єднаймося, кохаймося і не цураймося, бо ми того варті! За домом зібралася родина, твоя дача, твоя вода. Наступила радісна година, день народження Христа. Твоя та радісна біда, новий рік на горі, танці білості, твоя та, господи, вода, новий рік на горі. Так приємно взятися за руки, уже сміло віла моя рідні. Батьки, діти і щасливі внуки, ти зарі та зорі. Поля та радість, біда, новий рік на горі. Танці білості, поля та, бута як вода. Пісня гарна школи босі, від Карпат до берегів Дніпра. Щастя людям у новому році, виросли мамі добра. Поля та радість, не біда, нові рік на горі. Танці білості, поля та, бута як вода, нові рік на горі. Де там бик? Сію, пию, посіваю, з Новим Роком вас вітаю. І хай вам прийдешній рік буде кращий, ніж минулий. Микола Степанович, ще одну хвилиночку. Ми бика забираємо, його треба ще трошки підкормити. І на машину. Я йому напитися. А вам залишаємо символ Нового року. Ставите на стіл, і хай воно все збувається. Хорошо. Все здійснюється, головне здоров'я, миру. Ну і плідно працюйте, і нас не забувайте. Дякую, шановні друзі. Ми вже в одній команді. Дочекались того, що багато років чекали, багато тому перешкоджали. Далі співпраця наша вже буде більш тісна, плідна, і щоб колектив вас і розвивався, і разом з тим мав досягнення відповідні, приймав участь у всіх конкурсах, які ви приймали їх той вічі. Ну і разом з тим хочу сказати, що коли з'єднається вся наша культура, вона дасть позитив, великий позитив. І хор Доброслав, і духовий оркестр, і ансамбль «Ножки», і є ще колективи і ансамблі, всі ми їх зберемо і будемо гарно працювати. Якщо знімуть ці всі карантини, ми будемо їздити і трошки представляти. У нас є 20 сільських рад, а 67 населених пунктів. Вони також мають бачити нашу культуру реальну, і цим ми будемо займатися. Відповідну програму складемо і будемо працювати. Ну і особисто вас вітаю, ваші родини, з наступаючим Новим Роком, Різдвом Христовим, Водохрещем. І побажати вам і вашим родинам добра, здоров'я, Божого благословіння і миру і перемоги в Україні. Дякую вам щиро за те, що ви несете українську культуру, українську пісню, українські звичаї і обряди і даруєте їм нашим і іншим громадам і всім людям. Це настрій приємний, це прекрасне натхнення. Хай воно буде також з вами. Дякую. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за Росію вам дякуємо. Ой, дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового. Ми ще повернемо додому цього. Ой, дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового. Ми ще повернемо додому цього. Дякую.